Вінницькому обласному українському академічному музично-драматичному театрі імені Садовського триває театральний сезон. Так, 2 квітня відбудеться рок-опера «Біла ворона». У центрі сюжету – історична подія долі француженки Жанни Д'Арк, котра очолила свій поневолений народ у визвольній боротьбі проти англійців. Вхід платний, ціна квитка коливається від 80 до 150 гривень. Вінницький планетарій запрошує на екскурсію. Ви зможете побачити рух сонця на небосхилі протягом року, точну копію зоряного неба, затемнення сонця і місяця та метеорні потоки. Вартість квитка для дорослих коливається від 20 до 40 гривень. Дітям до 4 років вхід безкоштовний. Побачити марки, датовані від 1850 року, гашені в різних українських містах і такі, що існують у єдиному екземплярі, а також найстаріший конверт з поштовим штемпелем 1830 року можна побачити у музеї української марки імені Якова Балабана. Для студентів і школярів вартість квитка – 10 гривень.